Дві добре, а три – ще краще. Розробники найпопулярніших вакцин від коронавірусу тепер пропонують робити ще один бустерний укол, аби лишити вірусу ще менше шансів проникнути у ваш організм. Чи більше означає краще? Відповідь на це питання шукаємо у наступному сюжеті. По всьому світу розгорнулася програма масової вакцинації, щоб приборкати пандемію COVID-19. Хтось ще не встиг зробити першу дозу, стоячи в списку очікування. А в світі вже заговорили про те, що третя доза вакцини не завадить. І незабаром може стати обов'язковою. Вчені заговорили про додаткові бустерні дози для підтримки ефективності вакцини. Бустерна доза – це спосіб повторно піддати організм впливу антигенів. Про це поговорювали ще в квітні. Генеральний директор Pfizer Альберт Бурла заявляв, що після двох вакцин, ймовірно, знадобиться ще одна. У Штатах вже заговорили про ще одне щеплення. Причому колоти планують не тим же препаратом, що дві дози до того, а новою вакциною-підсилювачем, яка ось-ось з'явиться на ринку. Представники Pfizer вже заявили про її високу ефективність. Однак уряд Сполучених Штатів наразі не затвердив потрійну вакцинацію і вимагає від компанії Pfizer більше інформації. Ізраїль лідирує за швидкістю вакцинації населення. І там же почали колоти третю дозу. У тих, хто отримав другу дозу вакцини Pfizer, рівень антитіл збільшився в 6-12 разів у порівнянні з тими, хто отримав лише одну дозу. Ін'єкції безкоштовні по всьому світу, але кожна держава закуповує їх за держбюджети. Нещодавно найбільші компанії-виробники вакцин заявили, що планують піднімати ціни на вакцини від ковід. А тепер, як сніг на голову, фармкомпанії Pfizer і BioNTech почали досліджувати можливість введення третьої дози вакцини. Питання одне – де брати гроші? У Всесвітній організації охорони здоров'я, в свою чергу, закликали багаті країни не починати вакцинацію третіми дозами препаратів проти коронавіруса, поки бідні країни не вакцинують хоча б 10% населення. Прірва в поставках вакцин між бідними і багатими країнами є несправедливою. Світом ходить набагато небезпечніший штам ковіда – Дельта. Чи допоможе потрійна доза від Дельти, поки не доведено. Якщо вакцину не змінити відповідно до нового штаму, то нічого не буде. Третя доза дасть антитіла до тих же структур вірусу антитіла, проти яких вже є. Відомо, що специфічного захисту від дельта-штаму третя доза не дасть. Поки про третю дозу в Україні мало що відомо. Деякі експерти скептично ставляться до потрійного вакцинування, так як вважають, що виробники вакцин просто хочуть заробити більше. Однак досліди тривають і вселяють надію. Початкові дані дослідження демонструють, що унаслідок введення бустерної дози вакцини через 6 місяців після другої формуються високі показники антитіл у 5-10 разів вище, ніж після двох основних ін'єкцій. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.